Нові машини для соціальних та медичних потреб передали у Щурнянській та Драгівській громаді. Ці територіальні громади розташовані в гірській місцевості, тому в першу чергу ми розглянули їх, щоб в першу чергу їх підтримати, так як знаходяться в гірській місцевості. Драгівській громаді автомобіль передали для медичних потреб. Його будуть використовувати для мобільної паліативної допомоги, розповідає голова громади Михайло Довганич. Дещо запускає свою дію центр медичної паліативної допомоги. Це буде десь около 20 місць, ліжко-місць для важкохворих або для терапевтичного, для терапії, для медичних послуг в нашій громаді. Це створений новий центр і фактично допомогу цьому центру і допомогу всій громаді, в принципі, для обслуговування громади. Другий автомобіль, який передали у Щурнянській громаді, забезпечив соціальні послуги для маломобільних осіб. Є у нас будинок престарілого, є соціальні, багато послуг надаємо. Будемо старатися роздавати «Надія», якби територіальні такі комунальні центри ми створили. Будемо старатися його підтримувати і в дальніших цілях виїзду, може, там, тому що там є у нас люди з обмеженою відповідальністю багато, з усієї там Закарпаття, з України там є лежати у нас. І будемо старатися їм допомагати. Два автомобілі марки Ford Kuga 2021 року випуску отримали за програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй у межах реалізації проєкту «Посилення стійкості громад» за фінансової підтримки Великої Британії. Автомобіль, придбаний завдяки цій програмі, передбачає співфінансування громади. Але громада може це співфінансування внести або медичні послуги, або обладнання, яке закупити на ці 30%. Це заохочення громади до цієї програми, заохочення, якщо громада вже отримала автомобіль для медичних послуг, то щоб у цю медицину вкласти трошки грошей, як співфінансування грошей своєї громади. І так само для другої громади, для соціальних послуг, щоб забезпечити вже це співфінансування для соціальних послуг тієї ж громади. Закарпатська область третьою долучилась до цього проєкту. До цього авто отримали Херсонська та Івано-Франківська області.